До Верховної Ради законопроект подали у вересні 2015-го, а ухвалили лише наприкінці 2016-го. Депутати Полтавської обласної ради, чекаючи на позитивне рішення народних обранців, блокували співпрацю із газонафтовими компаніями. На засіданнях обласних сесій відмовляли їм у наданні дозволів, завдяки яким підприємці могли б видобувати нафту, газ та конденсат з полтавських родовищ. І депутати це підтримали протягом року одностайно. Пам'ятаєте навіть такі рішення, коли в залі було 50 депутатів, а 44 депутати, 45, 47, навіть 48 голосували за те, щоб відмовити даним в зв'язку із тим, що не прийнятий був закон. Це стосувалося як приватних, так і державних підприємств. Зокрема, товариство «Укргазвидобування» має 40% видобутку на Полтавщині. Рентна плата йде у державний бюджет, а соціальні угоди не дають можливості ліквідувати екологічні наслідки через видобувну діяльність. Приміром, нарікають на цю проблему жителі Сенчі Лохвицького району. Темнокоричнева суміш зі специфічним запахом замість води у кранах викликала чергову хвилю обурення. Деякі часи чи моменти назвати, бува тече така прямо отакого кольору, прямо з кранів. Нинішнє керівництво «Укргазвидобування» запевняє, допомагатиме ліквідації екологічного лиха у Сенчі. Одна з причин, чому раніше цим не займалися, на ділянках, що належали «Укргазвидобуванню», працювали приватні компанії за договорами спільної діяльності. Нібито саме вони перепродували газ за дорожчою ціною і не турбувалися про стан навколишнього середовища. Це були брудні корупційні схеми, і ми з цими схемами вже боремося більше року. І у нас було до приходу нової команди було заключено 8 таких договорів спільної діяльності, і з кожним з цих договорів нам доводиться боротися. Закон про зміну надходження і використання рентної плати за користування надрами змінить ситуацію, сподіваються депутати обласної ради. Документ передбачає, що місцеві бюджети автоматично отримуватимуть 5% від рентної плати, до обласної скарбниці йтиме 2%. Міста обласного значення й об'єднані територіальні громади отримуватимуть 3% та 1% – бюджети органів місцевого самоврядування. Щодо 2017-го, то депутати Полтавської обласної ради розробляють новий формат співпраці з газонафтовими компаніями. Радяться із колегами з інших областей. Їхню ідею підтримав міністр профільного міністерства. «Укргазвидобування, будь ласка, 5% рентних платежів, які ви отримали в 2016 році, заплатіть наперед нам в 2017. І тоді ми вам надамо дозвіл, і в подальшому 2018 році вже ви будете платити ці. Це відповідь на те, як нам розблокувати систему видобутку. Те ж саме у нас і «Укрнафта», те ж саме у нас будь-яка фірма. Чекати, доки закон набуде чинності, і далі блокувати роботу нафтогазових компаній у сесійній залі не будуть. Навіть підписаний президентом закон може бути нереалізований. Тому в облраді хочуть отримати гроші від нафтогазових підприємств все ж і в 2017-му. Тому що наше побоювання в тому, що ситуація політична, економічна країни може змінитися до 2018 року, і ми передбачаємо, що раптом зміниться і політика до цього закону, чи буде накладений мораторій, тоді ми взагалі залишаємося, скажімо так, один на один із нашими проблемами. На останньому у 2016 році засіданні сесії Полтавської обласної ради депутати просто зняли з розгляду звернення, що стосувалося дозволів на видобуток нафти та газу. Остаточно домовитися планують протягом січня. Ірина Соляник, Антон Старишко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.